Хай будь.
вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Евхаристії, на Святой. Сьогодні Боже Слово помнить нам про Божие правду. Про те, що Бог дає нам можливість вибору. Може нам здаватися так, що це наказ Божий, Божа правда вельми складана і тяжка. Да? Бог так само дає нам і сили, щоб виконувати, дає свою допомогу, бо створив нас до досконалості і святості. На початку цієї Евхаристії, стоячи у правді перед Богом, хочемо перепросити Його, може особливий спосіб за ті грехи і слабості, які найбільш нам докучають, з якими найбільш нам тяжко, яким нам не вдається змінити у своєму житті. Просячи, як Пан Бог додав нам надії і відваги в тим, що разом з ним ми можемо стати святими. Сповідаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Молимся. Боже, Ти хочеш пробивати у серцях праведних і щирих. Учини, как мы, дякуючи Твоей ласці, стали годним місцем Твоего пробивання. Распана наша Єзуса Христа Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання мудрості Сираха. Коли заховаєш заповіді і застанешся верним Його уподобанню. І Он поставив перед тобою огонь і воду, а ти протягни руку свою до того, чого захочеш. Перед чоловіком життя і смерть, і що сподобається, буде дадено йому. Бо велика мудрость Пана, могутна його влада, і он все бачить. Його найбільше над тими, хто його боїться. І он ведає кожний чоловічий вчинок. І он нікому не загадував бути безбожним, і нікому не давав дозволу грошить. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Читання першого послання святого апостола Павла до Критянов. Брати, ми обвящаем мудрость сярод досконалых, і не мудрость гэтага свету ці знакомых князёв гэтага свету, але обвящаем мудрость Божию, схованную у таємниці, якую Бог предвизначив перед веками для слави нашей. Ніхто з князёв гэтага свету не спознав яе, бо коли б познали, не укрижавали Пана слави.
Але як написано, чого вока не бачила і вуха не чула, і що не уваходило у чоловіче серце, то і Бог подрихтував тим, хто любить його. Нам же Бог відкрив праз Духа, бо Дух проникає во все, навіть у глибині Божие. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословленный Ты, Отче, от неба и земли, вот Ты открыл таємниці володарства детям. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Иисус сказал своим учням: «Не думайте, что я пришел отменить закон и пророка. Не отменить пришел я, а выконать. Бо сапраўды кажу вам, покуль не промине небо и земля, ни водная йота, ни водная рыска не зникне закон, покуль не сбудется усё. Тому, коли хто порушить одну з гэтых найменших заповедей и научить этому людей, то и найменьше назовется у Владарстве Небесным. Кто ж выконає и научить, то и великим назовется у Владарстве Небесным. Бо кажу вам, коли справедливость ваша не превзойде справедливости книжников и фарисеев, то вы не увойдете у Владарства Небесное. Вы чули, что было сказано пророкам: не забивай. А кто забье, подпадає под суд. А я кажу вам, что каждый, кто гневается на брата своего, подпадає под суд. Кто ж скаже брату своему рака, подпадає под высокую раду, а кто скаже неразумный, подпадає под гиенну огненную. Тому, коли ты принесешь дар свой до аквярника и успомнишь там, что брат твой мае нечто супроть тебе, покинь там дар свой перед аквярником и иди спочатку помирися с братом своим, и тогда приди и принеси дар свой. Миритесь с противником таким хутко твоим, покуль ты с ним еще в дороге. Как противник не отдал тебе судье, судья не отдал тебе слуге, и не укинули тебе в вязницу. Сапраўды кажу тебе, не выйдешь оттуль, покуль не отдаси пошлый грош. Вы чули, что сказано? Не распусничай. А я ж вам кажу, кожный, кто с пожадливостью глядит на жанчыну, ужо учинил с ею распусту у сердце своим. Коли правое воко твое спокушает тебе, вырви его и откинет тебе, бо лепей тебе, как загинул один из твоих членов, чем еще тело твое будет кинуто в гиенну. И коли правая рука твоя спокушает тебе, отсечи ее и откинет себе. Бо лепей тебе, как один из твоих членов загинул, чем еще твое тело поведет в гиенну. Сказано, коли кто отпускає жонку свою, нехай дасть їй розводний лист. А я кажу вам, кожен, хто відпускає жонку свою, окремя як з причини розпусти, то й робить її розпусницею. А хто жениться з розведеною, той розпусничає. Ви чули, що сказано? Було пророку: не присягай фальшиво,
а виконує перед Богом присяги свої. Я ж кажу вам, не присягай на воду, ни небо, Бог это посада Божия, не землею, Бог это подножие ног твоих, не Иерусалимом, Бог это город великого короля, ни головою свою не присягай, бо не можешь ни водного волоса зробить белого почерка. И нехай буде слово ваше, так, не. А что звыш гэтага, то и от Бога. Это слово Пана. Milone Chryście, braty i siostry, dzisiejsze nasze rozważanie. Chciało się rozpocząć może z przypomnienia takiej postaci u starych zapowiedzi, bo się prawie nie czytali, ale думаю, она нам будет таким допоможным, таким полным ключом, zrozumieć tak samo to, o czym się nie Chrystus nam говорить, i to Słowo Boże, myślę, że daje uwagę. В этой постати з'являється Йона. Таке слово, напевно, пам'ятаєте. Бог його покликав до того, як він став таким голосом його не пішов у Нініву, великий город, как обещать навертание, как захватить и запросить тех людей, которые там живут, как навернуться. То життя их было, скажем, незгодно с Божьим правом. Ale Jona nie posłuchał Boga, nie uczynił tak, jak Bóg chciał, ale co zrobił? Że naopak rozjawnął się i wyjrzy Bóg po prostu. Пошел, потом сел на статок и поплыл. Так, как вверх далей от этой Нинивы, до того, чего Бог его закликал. И тогда, когда он всплыл на этом статку, сталася великая бура. Так что те, які плыли на этом статку, ствердили, что, напевно, нам был конец, бо это такая бура, что, напевно, не выживем в этом ущелье, и все будем знищені. Однак задали собі питання, але за що це все? Що за причина? Чому ось ця бура, чому вона гине? А в цей час, коли ось ця була бура, Йона там десь там під палубою на цьому статку собі спокійно спав. Знайшли його, будили, і у розмові вийшло, Йона в кінці кінців признався і каже, що це про мене. Так, бо я не послухався моєго Бога і uczynił nie to, co on chciał, a Natan. I później on mówi takie słowa. Weźmijcie po prostu mnie i wyknijcie u mora. Weźmijcie i wyknijcie mnie u mora. Jak nie przyszło na was to, co moje serce. I w tych słowach, конечно, to nie pragnienie samolubstwa Jony, tak naprawdę. Ale to той moment, w jakim Jona зрозумів і показує кожному з нас. Він зрозумів, або, треба inaczej сказати, що він взяв відказність за свої учинки. Зрозумів те, що кожен наш вибір, кожен учинок має свої наступства. І коли б він заставився на цьому статку, то, скоріше всього, він був би знищений. І знищені так само ті люди, які він це розуміє і тому каже, коли вже так, я виноваты, выкиньте меня просто в море. Надо взять отказность за свои учинки, за свои выборы, за то, что я роблю в моем житті. Это вельми важно у житті духовному. Варто приглядеться, например, свою исповеди. Это, конечно, не завжди так делать. Может быть так, что навіть коли ми сповідаємося, то часто в нашому житті ми шукаємо оправдання. Я посварився, чи посварилася, але ж
Jakby ja i nie winowaty, no Bóg to prawdość mnie sprowokował. No jakby tak u mnie nie chopiło cierpliwości, no ależ to i to. Jak często po-ludzki my szukamy sobie opravdania o tym, no, что является так naprawdę moim wyborem, moim dzieniem, na jakimś krokiem. I to jest ważne, jak my zrozumieli, że Bóg nas zapraszał, jak my wzięli odpowiedzialność za to, co my czynimy. Bo tylko tak może tak naprawdę chyba życie przemienić. Uświadomić i przyjąć za to, że to ja. I nawet może i słuszne i prawdziwe, że ktoś mnie sprowokował, czy ktoś tak stworzył takie umowy, ale to ja poddał się takiej prowokacji. I ja to uczyniłem. To mój wybór, za jaki ja niosę konkretne właśnie sama i odказność. Сегодня у pierwszym czytaniu kniги Mądrości Siraka my czujemy wiele konkretnie, że Bóg mówi nam, kiedy chcesz, zachowajesz zapowiedzi. Mogą nam dawać ceny wiele ciężkie i niemożliwe, ale Bóg wiele konkretnie, kiedy chcesz, zachowajesz zapowiedzi. I on każe, postawił przed tobą ogniu i wodę, a ty przeciwnie ruku swoją do tego, czego захочешь. Перед человеком житье и смерть, и что сподобается тебе, дадено ему будет. Возьми то, что тебе сподобается. Житье и смерть. Не дійсти далеко, не дійсти так, перед тобою. Тут і тепер Бог говорить, вибирай. Але так само треба розуміти, що кожна нас вибір, кожен наш учинок має своє наступство. І навіть коли ми будемо собі не признаватися, утікати і обвинувачувати інших, і тлумачити, то направду це наступство залишається на нас. Божі заповіді ми можемо заховати, бо так каже нам Пан Бог. І сьогодні dalej jakby rozważając może tymi zapowiedziami, Jezus idzie jakby dalej. Nie prosto bierze zapowiedzi i każe, nie zabijaj, bo to jest starym zapowiedzi. A co on mówi? Ale nawet kiedy poglądasz z nienawiścią na brata swojego, kiedy będziesz nienawidzieć brata swojego, ty podlegasz sudu. I tylko kiedy zabijesz, ale wtedy, kiedy będzie w sercu twoim nienawiść. I można wtedy сказать, no, что же это такое? Lepiej zostać u starym zapowiedzi, tam było lekczej. Tam tylko no nie zabił i все, i dobra. A nienawiść tam niczego nie pomogło tam. Nienawidzili ворогов swoich nieszczęśności. A Jezus Chrystus idzie dalej. Wielmi konkretno. I te słowa, one mogą nawet czasami napróżać człowieka. No, что это за такое, столько вымогания, столько исти потребования, так это высоко. Jezus Chrystus бачить і дає нам ось такі, якби, обов'язок чи завдання так досконало жити. Однак, хотів би, щоб ми на це погляділи з перспективи самого Бога. Бо те слово Ісус Христос, яке каже до нас, це не просто так ось накази вам дають, такі ненавиділи, такі розпорядження. Але коли ми приглядимося усього гэта Нагорная проповедь, яка змешана у 5-6 розділі, то ми побачимо, що в этом усім Ісус Христос говорить об тим, що Він бачить у нас. І коли пам'ятаєте, напевно, це 8 благословень. Каже, щасливі, які плачуть, бо ви зутішені будете. Ми бачимо тільки вижити сльози. А Ісус Христос каже, а я бачу, як ви будете зутішені. Я бачу те, до чого ви покликані, до чого я вас усіх створив. І сьогодні Він каже, я бачу вас такими, що у вас буде така любов, що ви ніколи не допустите у своє серце ненависть. Я бачу вас чистими, які не тільки не зрадять свою жонку чи мужа, але навіть пожадливо не поглядять на іншу особу. Я бачу вас такими. Я бачу вас справедливими і добрими. Я бачу вас великими, тоді, які я вас покликав. Це бачення Бога чоловіка.
І гэта магчыма ў нашым жыцці. Можа, мы в гэта не верым, бо нам здаецца, ну столькі ў нас розных слабасцей, столькі ў нас ўжо было, скажем, такіх наших моментаў, калі мы паддаліся спакусе, калі мы зграшылі, калі дасведчылі сваёй неўмеласці, пэўна, у барацьбе. А Бог сёння гаворыць: я бачу вас святымі, бо такімі я вас стварыў, і такімі бачу вас, бо здаецца, Кришна сказаў, што гэта песня Бога пра чалавека. Пра тое, як Бог захапляецца чалавека, і ён кажа, вось гэтая нагорная прапаведь: я бачу вас чыстым, добрым, справядлівым, бо такімі я вас стварыў. І такі вы, кожны з нас, і я, і вы, не можам быць. Дакладна такімі, якімі Бог нас стварыў. Да гэта патрэбна, каб мы ў гэта паверылі. Патрэбна, каб мы сапраўды паверылі ў тое: я магу такім быць. Няхай сённяшняя Еўхарыстыя абудзіць у нас гэтую адвагу. Адвагу паглядзець на сябе не толькі, можа, сваімі вачыма, дзе мы вельмі часта бачым, якія мы непрыгожыя духоўна, чи якісь недасканалыя, але каб мы сёння адважыліся паглядзець на сябе вачыма самого Бога, які бачыць нас святымі, вялікімі, да тых, які нас прызначыў. Бо толькі ў такі спосаб мы зможам імкнуцца да чагосьці вялікага, калі мы будзем бачыць сябе такімі. Тым, да чаго мы ідзем, імкнемся, крок па кроку. Езус Хрыста просіць Цябе, дай нам адвагу пабачыць сябе такімі, якімі нас стварыў, поўнымі святасці, дабрыні, дасканаласці. І дай нам адвагу таксама за гэтай дасканаласці, гэтай святасці ісці ў сваім жыцці. Амен. Вера в одиного Бога. Отца всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Дякуючи Богу. Дякуючи Богу за Його добрыню, узнесем до Его посредничества Иисуса Христа наши молитвы. Молимся за святый костел, как у всех людей он довел до светла Божьей правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за епископов всего света, которые верно обороняли зарученное им в учении Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы, которые терпят от внутренних конфликтов,
щоб вони знайшли духовні сили для досягнення справжнього поєднання. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за людей, які не признають Божих заповідей, щоб вони розпізнали у них мудрі серця, які їх люблять. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за тих, хто трапив у алкогольну залежність, щоб вони знайшли сили, потрібні для розпочаття нового життя. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимося за нас, удільників готельної святейшої Тайни, щоб ми вміли ділитися радістю і спокоєм, якими нас одорває Бог. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласках для семейков. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И утешение наших сердца, прослави Бога, Твоя просьба, и дальше за кинечерным приходит на Тебе Евхаристию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже наш Створитель, выслушай наши молитвы и учини, как мы были годные сузирать Твою хвалу в вечность. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Спел номер 201. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай эта ахвяра нас очистить и одно, и забезпечить вечную нагороду Ты, кто виконує Твою волю, прас Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І духом Твоїм. Угору серця.
справедлива, слушна і збавенна, каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, усемогутний вічний Боже, раз Христа Пана нашого, бо Он з літості до грешного чоловіцтва народився з Панною Марією, раз свою муку на крижі вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, арханёлами и усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинях, благословенный Той, кто приходит у имя Сапраўды Божа, Ты святы, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспинно собираешь народ свой, как от восходу солнца и до заходу складал имени Твоему чувствуя отвя. Тому у едности з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостола Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане. А святім Отця і Духа Твоего, це дари, які ми принесли Тобі на ахвяру, каб стали сьогодні тілом і кров'ю Сина Твоего, нашого Пана Ісуса Христа, який нам наказав здійсняти цю таємницю. Бо Ён у ту ніч, коли був видадений, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його усі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само цудовное воскресение небошестя, и чекаючого другого Христа, с подякою складаем Тобі эту живую и святую отвяру. Узглянь, просим на дар Твоего Костела. І прийми його, як ахвяру, якою Ти пожадав бути милостивим. Дозволь, каб ми, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он Сам учинит нас вечным даром для Тебе. Каб мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, найперс на Святейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II и всеми святыми, які спрадвеку подобались. Как про заступника яких мы сподеемся на Твою неславную допомогу. Просим Тебе, Пане,
Нехай гэта ахвяра наша паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл твой, які пілігрымуе на зямлі. Со слугой твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом тобою откупленим. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по твоей волі стоїть перед тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеяних по свете дзяцей твоих. Наших померлых братов и сестер и усіх, хто у ласцы твоей душой з гэтага свету, милостиво прими владарство твое, где мы спадзеемся жить. Каб разом з ними завжди радуватися Твоєю хвалі. Праз Христа Пана нашого, праз якого одорває світ усілякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вічні. Молимся, да Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого. Ласкаво супокої дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завжди вольні від греху і заховані до всілякого неспокою. Чекали сповнення щасливих дітей, Христе, Спаса нашого Єзуса Христа. Будь Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи, на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить их супокоями едности. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Супокой нам усім. На себе прахи и свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки берешь на себе прахи и свету, змилуйся над нами, баранку на себе грехи и свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливий, покуплений на вечерю його. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, и будет оздоровлена душа моя. Так полюбил Бог свет, что дал Сына Своего Единородного, как кожный, кто верить в Его, не загинул, а имел життя вечное. Номер 31.
Пане, я не
навяземяне, лёс мой у руках Яго. Пан святло і спався мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана веде мяне, лёс мой у руках Яго. Пан моё святло і збавлення моє, кого ж мне бояться? Пана хова життя моего, кого ж мне полохаться? Пан святло і спався мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана веде мяне, лёс мой у руках Яго. Хай злочинці пойдуть супроть мяне, не сполохається моє серце. Коли виступить супроть мяне войска, і тоді я буду сподіватися на Пана. Пан святло і спався мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана веде мяне, лёс мой у руках Яго. Пан святло і спався мой, Пан життя і правда моя, ласка Пана веде мяне, лёс мой у руках Яго. Молимся. Узмоцнене даром Eucharystycznym, просим Ciebie, Boże, aby my zawsiody pragnuli гэтага хлеба, які daje nam życie soprawne. Raz Chrysta Pana naszego. Ще на хвилю попрощаться і послухайте, яка ласка душпастерські об'яви на 6-й неділі звичайно. Ще раз всім вам дякуємо за сьогодні сьогоднішню нашу молитву. Дякую тим, хто прибрав нашу табличку за складене керування. Дякую за всіляку оказану допомогу у різних справах життя і діяльності нашої парафії. Особливо дякую за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола. Як завжди, після Святої Мши можна це буде сьогодні вчинити, нехай добре Бог кожному з нас, з вас рознагородить. А на гэтым тижні в літургії ми відзначаємо 22 лютого у суботу свято кафедри Святого Петра Апостола. Уже 26-го розпочнеться Великий пост, буде Пепельна середа. Тому так само можна приносити вірби з минулого року, які ми тут спалимо, які ми будемо так само посипати голови попелом на початок після цього важного періоду, так само літургія, але в першу чергу у житті кожного з нас, у житті нашої віри. Тому на початку ближайшого тижня можна буде у захисти принести вірби. Єдина просьба упривожування усіх там різних вірбочок, це вже приносимо тільки саме вірби, бо все остальне ми не палі, саме вірби тільки стараємо і посипаємо голови. Коли протягуємо коляду, душпастерське навідування наших парафіянів, тому хто ще такого ми ще не прийшли, про яких вже забилися, то коли ласка самі напомніться. Jeszcze w bliżejszym czasie my jeszcze chodzi temu, jeżeli kto jeszcze ma takie pytania, czy księdze jeszcze chodzi, to chodzi, to łaska. A ważna możecie nas jeszcze zapraszać, a wszystkim tym, do kogo my nawiedali już, szczerze Wam dziękuję za Waszą odkrytość, życzenie wiery. No i zamachczymy spotkać z Wami u Waszych sił. Кожного уторку у каплиці 19 годині відбувається набоженство про заступниця Святого Антонія Подоланська. Кожну середу запрошає на набоженство до Святого Юзефа всім юбілятам, іменинникам надходячого тижні, складаємо найліпших пожадань, Божого благословення, здоров'я і усіх потрібних ласк. Так
так само jeszcze u четвер, після Святої Міші, 19:45, буде батьковський сход для літургічної служби алтаря. Бо простий день будуть у нас уводені у різні послуги, міністранські, коменданти, лекторів, і з цієї нагоди буде цей батьковський сход у четвер, 19:45. А на цей сьогоднішній день, на золотий день всіх наших обов'язків, задання управлінця може Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, а Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангел Михаил, молися за нас. Спів номер 103.